В ефірі головні факти середи. У студії Інна Шевченко. Добрий вечір. У Парижі у Єлисейському палаці триває нормандська зустріч на рівні політичних радників. Україну представляє керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Німецька преса пише, що начебто будуть обговорювати, коли Україна проведе переговори з бойовиками щодо особливого статусу Донбасу. Але Єрмак заявив, що жодних прямих перемовин із сепаратистами не було і не буде. Натомість Україна говоритиме про припинення вогню на Донбасі, відкриття пропускних пунктів та організацію зустрічей у нормандському форматі. Востаннє лідери України, Франції, Німеччини та Росії зустрічалися у Парижі у грудні 2019-го. Про що домовляться сьогодні, дізнаємося з хвилини на хвилину, коли Андрій Єрмак зустрінеться з українськими журналістами. Заступниця держсекретаря США Венді Шерман заявила, що у Вашингтоні бачать ознаки того, що Росія зважиться на нове вторгнення в Україну до середини лютого. Водночас не знають, чи ухвалив Путін остаточне рішення. Про це Шерман повідомила під час онлайн-дискусії, яку організував фонд Віктора Пінчука разом з Ялтинською європейською стратегією. Подробиці далі в репортажі. Безпрецедентне стягування російських військ до кордонів України і бажання Москви диктувати Києву політичну волю в центрі уваги світової спільноти вже понад місяць. США та європейські союзники провели із Кремлем кілька раундів переговорів. Першої вимоги російської сторони на початку січня у Женеві почула заступниця держсекретаря Венді Шерман. Своїм баченням проблеми та варіантами розвитку подій вона поділилася під час онлайн-дискусії, організованої фондом Віктора Пінчука та Ялтинською європейською стратегією. У конференції взяла також колишня президентка Естонії Керсті Кальюлайт. Що можуть Європа і Захід зробити для того, аби захистити Україну, зберегти її цілісність і незалежність, і найважливіше – її свободу вибору? Минулого тижня держсекретар США Ентоні Блінкен відвідав Київ, Берлін і Женеву. Він почергово говорив з усіма сторонами, що стоїть на кону. Поки ми з вами тут спілкуємося, Росія нарощує загрозу. США разом із союзниками та партнерами і надалі докладають зусиль, аби змусити Кремль до деескалації. Допомагати Україні треба і озброєнням, і фінансами, зазначила пані Шерман. Вашингтон вже відправив Києву кілька партій оборонної зброї. Також адміністрація Байдена додатково виділила Україні 200 мільйонів доларів. Дипломатка привітала і зусилля країн Балтії та Великої Британії озброїти Україну і зауважила, що США готуються за потреби посилити військову присутність на східному фланзі НАТО. Ми оголосили, що за потреби розмістимо 85 тисяч військових у Європі. Також продовжимо постачання озброєння і розробку санкцій. Росія має зрозуміти всю серйозність цих обмежень. Ми багато працюємо з Європою, готуємося синхронно і швидко застосувати такі санкції. Ще одна велика загроза з боку Росії – енергетична. Кремль знову може вдатися до газового шантажу і повністю перекрити транзит через нашу ГТС та інші свої газопроводи до Європи. Захід готується і до такого сценарію. Особлива увага і до «Північного потоку-2», який не має стати зброєю Кремля. Обидві учасниці конференції також наголошують – на ультиматуми Росії щодо невступу України у НАТО позиція США і союзників стійка і незмінна. Як ми можемо забезпечити Україні підтримку і підтвердити наші наміри сприяти її вступу до НАТО? США давно підтвердили свою прихильність щодо амбіцій України вступити у НАТО. Позитивно ставиться до таких бажань і сам Альянс. Але це процес не одного дня. Україні необхідно здійснити потрібні реформи. Але головне, що це вибір українського народу. Я вірю, що вони дійсно цього хочуть і врешті зможуть цього досягти. Дипломатичне вирішення конфлікту з Росією ще можливе. Для цього Захід і надалі має демонструвати свою єдність і рішучість. Ірина Полотай, факти, ICTV. Україна піднялася у рейтингу найсильніших армій світу на 3 позиції. Зараз наше військо на 22-му місці серед 140 найпотужніших світових армій і на 6-му у Європі. А от у трійці лідерів планети – США, Росія і Китай. Покращувати нашу військову міць на тлі російської загрози нам нині допомагають чимало країн. Надсилають зброю і техніку. Також на Росію тиснуть дипломатично і санкційно. Фахівці ж кажуть, головна мета Кремля – дестабілізувати ситуацію всередині України, сіючи паніку.
Тим часом у Білому домі вже сьогодні можуть надіслати письмову відповідь на вимоги Росії щодо гарантій безпеки. У ній йтиметься про контроль над озброєнням, підвищення прозорості, зниження ризиків та розміщення ракетних систем. Але там будуть і трохи глибші нюанси, кажуть в адміністрації Джо Байдена. Водночас глава МЗС України Дмитро Кулеба повідомив, що у відповіді українські інтереси враховані, зокрема стосовно членства України у НАТО. Останні кілька тижнів США консультувалися з союзниками, зокрема з Україною, та розробляли відповідь на вимоги Кремля. А світові лідери продовжують тиснути на Москву. Британія слідом за США не виключила запровадження персональних санкцій проти Путіна. Україна має найвищий рівень міжнародної підтримки, який ми коли-небудь мали. Це дуже серйозний стримуючий фактор, який знижує ризики. Перебування іноземних гостей в Україні – це теж фактор стримування. Він сприяє зниженню напруги. Це знак того, що партнери вірять в Україну. Позиція Німеччини щодо підтримки України перед можливим новим вторгненням російських військ викликає занепокоєння і розчарування. Про це вкотре заявив лідер удару, столичний мер Віталій Кличко, в інтерв'ю німецькому телеканалу RTL. Він наголосив, Україна не хоче війни і сподівається на мирне врегулювання ситуації. Але зброя нашій країні потрібна для оборони. Тому Кличко здивований, чому Берлін заблокував її постачання з Естонії. Згадав і про підтримку німцями Північного потоку-2. Лідер удару підкреслив, запуск газогону – це ще один інструмент економічної зброї у руках Кремля. Нам потрібна підтримка друзів. Рішення про Північний потік-2, рішення про поставки зброї просто звучать неприйнятно для України. Коли ми говоримо про дружбу, ми говоримо про підтримку та наші спільні цілі та цінності. Тому я хотів би ще раз наголосити – наша мета – сучасна європейська демократична країна – Україна. Папа Римський Франциск оголосив сьогодні день молитви за мир. Він провів спеціальну службу за Україну і закликав увесь світ помолитися за мир у нашій державі. До паломників папа звернувся різними мовами і щоразу згадував Україну. Зокрема, просив Господа, щоб українська земля змогла побачити розквіт братерства та здолати рани, страхи та поділи. Цей народ багатостраждальний, він витерпів голод, переніс чимало жорстокості та заслуговує на мир. Нехай же молитви та призивання, які сьогодні підносяться аж до небес, торкнуться умів і сердець світових лідерів на землі, аби вони вчинили так, щоб переважав діалог, а добро всіх стояло понад інтересами вузького кола людей. Прошу вас, нехай ніколи не буде війни. Тим часом у Москві партія «Єдина Росія» закликає Путіна перекинути військову допомогу на окупований Донбас. Відповідне звернення до очільника Кремля записав глава фракції Володимир Васильєв. У ролику він просить захистити співвітчизників від київського режиму. Єдинороси наголошують, що начебто це, цитую, «Западні куратори підталкують українську хунту к прямому вторженню на Донбас». Кінець цитати. Тож просять Путіна негайно відправити туди військову допомогу. В связи с этим мы обращаемся к руководству нашей страны оказать помощь Луганской и Донецкой республикам в виде поставок, необходимой для сдерживания агрессии военной продукции, а также предпринять все необходимые меры для обеспечения безопасности граждан. На передовій сьогодні поки обстрілів не зафіксовано. От за вчора противник гатив 5 разів і поранив 2 наших армійців. Нині вони у лікарні. Один у задовільному стані, другий у важкому. Тим часом у спільному центрі координації та контролю фіксують важку техніку противника на лінії зіткнення. Танки, гради, гіацинти, зенітні установки. Загалом до 165 одиниць різного озброєння. Ці дані підтверджують і представники ОБСЄ. Почалися ходові випробування першої української серійної пускової установки комплексу «Нептун». Фахівці перевіряють роботу гідравліки. «Нептун» – це український береговий мобільний ракетний комплекс із протикорабельними ракетами. Контракт на виробництво Міноборони підписало з конструкторським бюро «Луч» наприкінці 2020 року. Першу партію, 19 спецмашин, передадуть військово-морським силам у першому кварталі цього року.
Харків готовий тримати оборону. Місто, яке розташоване за 40 кілометрів від російського кордону, очевидно у списку бажань Путіна. Однак і міська влада, і силовики обіцяють, Харків не здадуть. Містяни також не стоять осторонь. Дуже багато людей записуються у загони тероборони. Стільки, що навіть довелося влаштовувати конкурс. Про настрої у Харкові докладно розкаже Тетяна Доцяк. У Харкові тільки й розмов про імовірне вторгнення. Містяни перетворилися на стратегів і тактиків. Більше, ніж уверен, ніякої війни не буде, Росія не нападе. Якщо подумати, як його можуть взяти? Тут до Харкова ще є багато сіл, там небольших городочків. Это їх нужно взяти, а там же стоять війська наші. Розмов багато, але на відміну від 14-го, харків'яни здебільшого тримають себе в руках. Місто в тривозі, але не панікує. Як бачите, немає людей з великими пакунками продуктів, ніхто не тікає з тривожними валізами, а автівки рухаються у різних напрямках, а не тільки у бік виїзду з Харкова. На противагу 14-му нині і харківська влада, і силовики одностайні, місто не здадуть. СБУ відпрацювала десятки можливих сценаріїв вторгнення і обіцяє гарячий прийом окупантам. А в тероборону масово записуються і чоловіки, і жінки. Зброю ми отримаємо в вважані хвилини. В нас зараз не те, що черга стоїть, але ведеться конкурсна вже основа. Ми просто ввели в конкурс. Бажаючих дуже багато. І вони не припиняють телефонувати кожен день. Путін мріє про Харків, адже це друге за населенням і економічним потенціалом місто України. Стратегічно важливе для окупанта. І це не секрет, кажуть містяни. З 14-го живуть як на пороховій діжці. Бо до кордону звідси рукою подати якихось 30 кілометрів. Але полиці магазинів не спустошують, є й гречка, й сірники. К війні ми не готувалися. 14-й рік був, коли ми паніка була, у мене до сих пор і сахар. На сьогоднішній день ще в кладовці лежить. Переживала. Потім думаю, ні, треба себе взяти в руки, тому що, мені здається, потім від цього ціни скачуть. Українське військо готове дати відсіч, а для мирного населення підготували понад 4 тисячі укриттів з паркінгами і метро. Місця вистачить на 1,5 мільйона жителів, кажуть в міській раді. Якщо завиють сирени, з собою треба взяти найнеобхідніше. Документи, гроші, запас необхідних продуктів, води. У кого є якась необхідність, то ліки. З 2014 року Харків згуртувався. Нині тих, хто вважає росіян східними братами, значно поменшало. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів, факти ICTV. Мислити критично у складні часи, закликав українців прем'єр-міністр Денис Шмигаль. І запевнив, Україна може не хвилюватися за стан своєї економіки. У нас великі золотовалютні резерви і сильна військова та фінансова підтримка партнерів. Також він перерахував енергетичні запаси. У сховищах є понад 800 тисяч тонн вугілля, зокрема й українського, адже шахти працюють ефективніше, ніж торік. Також зарезервували 10 кораблів за кордон. У газових сховищах 11,5 мільярдів кубів блакитного палива. Цього вистачить на опалювальний сезон. Є гроші і на проект «Є підтримка». За два дні пенсіонери витратили на ліки понад 6,5 мільйонів державних грошей. Тож прем'єр вважає, що причин для паніки нині немає. Ми не говоримо, що загроз немає. Звісно, вони існують останні 8 років, тому ми лише підкреслюємо факт, що уряд зараз має всі необхідні ресурси, аби ситуація в економіці залишалась стабільною. Мова йде про золотовалютні резерви, про кошти на поточних рахунках, про виконання бюджету та про виконання всіх зобов'язань перед громадянами. Ковід набирає обертів. За добу понад 24 тисячі інфікованих, 141 людина померла. У лікарнях 3 тисячі хворих. Найбільше випадків у Івано-Франківську – майже 2 тисячі за день. Область поки єдина у червоній зоні. Останні новини далі у репортажі. Прикарпаття першим увійшло у червону зону. У регіоні 12 лікарень переповнені ковід-пацієнтами. Уже розгорнули додатково більше тисячі ліжок. Тим часом правоохоронці відновили карантинні рейди. Усі працівники даного закладу, так само і відвідувачі, які тут знаходяться, перебували у засобах індивідуального захисту, що закриває ніс та рот. Зараз набагато менше таких випадків, але все рівно вони є. Тих, які не мають відповідних документів, просто в заклад не допускають. Ті причини, що велика сума штрафу на даний час і платити, самі розумієте, не дуже хтось хоче. Посилення карантину та обмеження торкнуться переважно невакцинованих мешканців. Їх тут більшість. Адже два щеплення в регіоні отримали лише 30% прикарпатців. Хоча область робить усе можливе, аби пришвидшити темпи. У нас є весь потенціал щодо щеплення
людей, зокрема, є наявні вакцини, 94 368 на складі, і в нас є навчені бригади, є й мобільні бригади. Стрімкими темпами зростає кількість хворих і в інших областях, зокрема на Львівщині, Харківщині, Хмельниччині та у столиці. На Вінниччині збільшилась кількість важких хворих. Реанімаційні ліжка уже наполовину заповнені в усіх трьох спеціалізованих лікарнях міста. Медики кажуть, усе через підступність нового штаму, який дуже схожий на застуду. Ця хвиля вона маскується під грип. Тобто в людей першать горло, температура піднімається, кашлю може не бути. Наші пацієнти думають, що це просто грип, не ковід, тому приймають народними методами, лікуються, до лікарів не звертаються. Захворюваність зростає не лише в Україні. За минулий тиждень у світі зафіксували рекордну кількість випадків коронавірусу – понад 21 мільйон. Загалом за час пандемії інфікувалися 359 мільйонів людей. Рекордні показники смертності нині у Сполучених Штатах. Щодня помирає до 2 тисяч людей. Більшість – невакциновані і старші 65 років. Франція ж лідирує за кількістю хворих завчора – понад 500 000 випадків ковід. У Польщі вперше за час пандемії понад 50 тисяч інфікованих за добу. Правда, важких недужих менше, ніж коли лютував штам Дельта. Костянтин Мельников, факти ICTV. Україна бореться з поліетиленовими пакетами, але поки марно. Вже більше місяця минуло, як діє заборона на безкоштовні пакетики у магазинах. Проте на них поставили такі низькі ціни, що обіг зменшився лише на 5%. Подробиці від Наталії Кулик. Раніше було безкоштовно, а нині коштує копійки. Цей 9 копійок, а з ручками 12 копійок. Вже півтора місяці, як в Україні, торгівцям заборонили безкоштовно розповсюджувати пакетики маєчки. Екосвідомі громадяни очікували, що тонкі курки, які зазвичай пакуємо овочі, фрукти, коштуватимуть втридорога. І це стимулюватиме українців переходити зі своїми торбинками. На практиці ж у супермаркетах пакети продають максимум по 12 копійок. А ось в одній мережі взагалі за копійку. Слабенька мотивація рятувати планету. Ще у грудні в Мінекології нам пояснювали, що був більший ефект та не було маніпуляцій від торгівельних мереж, Кабмін має встановити мінімальну вартість на поліетиленки. Її встановили, але на ось такі великі пакети, які ми так купуємо на касі за гроші. Тож і виходить, що підприємці продають маєчки, як заманеться, так, щоб не відлякати клієнтів і не спричинити зайвих скандалів. Вибиралася саме оптимальна ціна. Більшість зі своїм приходять. Тобто використовують декілька разів ті пакети, які вже були придбані. Відмовлятися від поліетилену українцям виявилося важко. В одній українській мережі у грудні повністю перейшли на платні крохмальні пакети по 1.50 гривні. Але через скарги покупців довелося повернути поліетиленові. А ось в іншому супермаркеті поруч із платними маєчками по 6 копійок пропонують безкоштовні паперові пакети. Однак люди все одно беруть платні поліетиленки. За звичкою. Дуже мала кількість громадян користується так, безкоштовною альтернативою. Я думаю, повинен пройти певний час, щоб клієнти адаптувалися. У Мінекології кажуть, 10 березня в Україні стартує наступний етап змін. Вже повна заборона розповсюдження тоненьких пакетів. Тож встановлювати мінімальну ціну на них вже не бачать сенсу. Кажуть, більшість мереж відповідально поставилися до змін і пропонують клієнтам безліч альтернатив – крохмальні пакети, торбинки, коробки. Далі лише свідомість людей. Оцей міф, що пакет є безплатний, він є виключно міфом. І багато людей просто про це не задумувалися. А коли навіть їм написали, що є якась одна копійка, вони почали думати, ага, значить він до того теж був не безплатний. Хоч пакети й продають по копійці, та українці нарешті почали активніше говорити про відмову від пластикового пакування, переконані активісти. Нині тонкі поліетиленові пакети, які не переробляються, або платні, або заборонені майже у всіх європейських країнах. В Ірландії, там теж, коли це все починали, вони запровадили плату там 10 центів. Ну, в них же ж центи, євроцентри, типу, як 10 копійок. То в них, по даним, споживання впало на 30%. Люди звернули увагу на цю проблему, нарешті. Вже заходять в супермаркет і так дивляться на ці пакети, і шукають ціну, скільки ж він тут коштує. В українських мережах кажуть, обіг поліетиленок зменшився всього на 5%. Нині всі готуються до весни, коли такі пакети будуть повністю заборонені у відділах з овочами, фруктами та цукерками. Звичні маєчки залишаться тільки у відділах з м'ясом, рибою та молочкою. А у 2023 році маємо відмовитися від шкідливого поліетилену взагалі. Наталія Кулик, Артур Турович, факти, ICTV.
Хімічні барвники, підсилювачі смаку, загущувачі, м'ясні відходи, іноді навіть зіпсовані, соя – це все можна знайти у сучасній ковбасі та шинці. Дієтологи вже давно в один голос забороняють їсти цей продукт. Але українців не зупинити. Ну, любимо ми смачненьке. Як принаймні знизити ризики, розбирався Даніїл Самсонов. Варена, копчена, сиров'ялина – ковбаса у п'ятірці найпопулярніших продуктів українців. Варенка або ось така от шинка. Обично вибираю саму дорогу, пробую одну, вторую. Ціна, а вже потім склад цікавить українців, коли вони купують ковбасу. Рецепт справжньої варенки простий. Говядина вищого сорту – 25 кг, свинина полужирна – 70 кг, яйцо куріне – 3 кг і сухое молоко безжиренне – 2 кг, 2%. На цьому підприємстві готують різну ковбасу понад 24 роки. Для вареної спершу подрібнюють м'ясо у фарш, додають спеції, сухе молоко і яєчний порошок. Згодом змелюють в однорідну масу, пакують і насамкінець – термічна обробка. І закриваємо. Вищий гатунок – не плутайте з першим. У першому за державним стандартом не 100% м'яса, а 70%. Решту об'єму наганяють соєю, крохмалем, надмірною вологою. А ще ММО – це м'ясо механічного обвалювання. Перемелені кістки, хрящі та шкіра. У другому сорті цього ще більше. Особливо, коли це використання м'яса механічного обвалювання курей, да, то там що йде? Шкіра, там йде жир курячий, да, і кістки, і так далі, крильця ці. І це така сировина, яка дуже гарно псується, можна так сказати. Несумлінні виробники кладуть ММО більше дозволених 10% від маси. Большое количество ММО является уголовно наказуемым преступлением во всем мире. Я хочу просто обратить внимание на глобальный термин, который называется пищевое мошенничество, которое, к сожалению, отсутствует в нашем юридической практике. Поки харчове шахрайство не злочин в Україні, вчимося відрізняти неякісну ковбасу самостійно. Капаємо розчин йоду. Якщо плями потемнішують, тоді у ковбасі більше крохмалю, ніж м'яса. Ось так. Але наш йод не потемнішав, а несподівано розчинився у ковбасі. Тут немає перебору по рослинному білку, але є використання низькосортної м'ясної сировини, тобто технологічна фальсифікація. Пористість, незрозумілі білі крупинки, надмірна пружність. Такою не має бути добра ковбаса. Ми здали до лабораторії два зразки варенки. Найдешевшої за 60 гривень і дорогої лікарської за 260. Досліджували надлишок вологи та наявність сої, адже саме вона може містити ГМО. За результатами досліджень ми отримали незначне перевищення вмісту вологи в лікарській ковбасі і відповідність по вологі нормативним значенням ковбасі другого сорту. А добавок сої в обох зразках ковбаси не виявлено. Проте, на думку дієтологів, видихати зарано. Насторожити має надто рожева ковбаса. Ось що відбувається, коли її попрати. Ковбаса посіріла, бо вимився хімічний компонент нітрит натрію. Ще одне зло псевдоковбаси – підсилювачі смаку та загущувачі. Загустители различные, которые плохи для нашего организма в том плане, что им все равно, что загущать. Кровь вашу, да, пожалуйста, значит, кровь становится густая и тяжело проходить по нашим сосудам. Якщо вже споживаєте ковбасу, то купуйте якісну і недешеву – не менше 260 гривень за кіло. Обираючи, порівняйте ціну зі складом. Вищого сорту за 100 гривень не буває. Пам'ятайте, за якість треба платити. Даніил Самсонов, Христина Венгелівускайте, «Факти», ICTV. Гарного вечора вам. Побачимося о 21-й.